почути свій внутрішній голос і зрозуміти мову тіла. Приділяю увагу своєму тілу, бо тіло є мій інструмент, так, якщо ми говоримо про перформанс. А ще зануритись у свої почуття. І так, ходимо, пересуємо, заповнюємо рівномірно простір. Тут знайшли натхнення подруги Юлія та Анна. Дівчатам по 16 років. Кажуть, прийшли на воркшоп, бо мистецтво – це частина їхнього життя. Та діляться. Тема перформанс особливо припала до душі. Для мене це дуже актуально і дуже круто, що зараз з'являються ще й нові українські перформерки, перформери, бо це дуже розвиває саме українське мистецтво і, можливо, це якби просуває в світовому мистецтві Україну. Ми робили практику з диханням. Мені це дуже сподобалось, адже після цього я відчула спокій в собі. Також ми вчили взаємодіяти один з одним, якось вчилися навіть у цьому перформансі комунікувати один з одним. У захваті від зустрічі і Глаша. Дівчина навчається на архітекторку. Каже, такий воркшоп надважливий, особливо під час Великої війни. 200% це дуже важливо, тому що ми всі діти дистанціонки вже. Ми тільки от в цьому році вийшли на навчання, в нас немає спілкування. Кураторка курсу каже, такі практики допомагають дітям і підліткам не тільки знайти спокій та зняти тривожність, а й більше комунікувати з однодумцями, працювати в команді, а ще відчути себе справжнім митцем. Це для митців, наприклад, для візуального жанру, чи там для живопису, чи для архітекторів, чи для танцівників. Дає додатковий інструмент, додатковий медіум, як вони можуть свою історію або свою тему, або свій меседж передати. Працює як натхнення, да, і це вихід за рамки картини, да, якихось стандартів, шаблонів в мистецтво тут і зараз. Такі воркшопи проводять в галереї «Артсвіт» дітям. Вона існує вже 10 років. Ініціатори проєкту кажуть, практики допомагають відверто говорити про події навколо, вивільнити свої емоції, пережити драматичні події, перетворивши це на творчість. Ми даємо простір для вивільнення своїх творчих здібностей, розвивати уяву і просто самовисловлюватися. І для батьків це важливо, бо вони бачать, що діти, ну, в цих реаліях дуже, можливо, фруструють, рефлексують, і їм треба якийсь простір для заспокоєння, для комунікації, для спілкування. Відвідати заняття можуть як діти, так і батьки. Вони безкоштовні, проходять щосуботи і триватимуть до 16 грудня. Альбіна Гриненко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».